Власна головна. Йому робиться просто губка синя, береться приступ, і він не знає, що з ним робиться. Йому аж вплоть до того до роботи доходить. Його внутрішнім органам не вистачає місця в тілі, яке перестало рости. Мы видим, что дитина у нас не развивается. Мы видим, что что-то не так. Его мать пошла на все, чтобы спасти ребенка, но ее назвали аферисткой. Чтобы помочь этому малышу, нам нужно, конечно, открыть сегодня все скелеты из шкафа его родителей. В финале программы мы поймем, кому на самом деле нужен этот ребенок, а кто на нем элементарно наживается. Тема нашей сегодняшней программы «Я не вмещаюсь в свое тело». Это «Говорит Украина» здесь, на телеканале «Украина». Я Алексей Суханов. Здравствуйте. Таких, как ее сын, всего лишь пятеро, а в Украине. Он страдает редчайшим генетическим заболеванием. Снежана из деревни Лукашова, она находится в Винницкой области, и сейчас приехала к нам в студию спасать своего уникального ребенка. Давайте поддержим Снежану. Снежана, итак, а что может произойти с вашим сыном, если сейчас ему не помочь? Ну, наскільки нам врачі сказали, що може бути вплоть до того, що дитина може померти. І це буде болісно і медленно. Внимание на екран. Сніжані Шевченко 26 років. Зростала вона в бідній багатодітній сім'ї. Тож за першої нагоди дівчина вискочила заміж, хоч і було їй тоді всього 16 років. Її шлюб тривав 8 років. За цей час народилося троє дітей. Дмитрик був первістком. Він так старається прийти, ой, мам, я тебе люблю. Він має прийти декілька разів повторити, мам, я тебе люблю. А я тебе так люблю. Поки я не відповідаю там йому, що ой, син, я тебе теж там люблю, не обніму його і не поцілую. Жінка знала, що зі здоров'ям у її сина не все гаразд. Утім, вона не могла навіть уявити, що її дитина на межі життя і смерті. Позапланове обстеження і медики винесли Сніжаниному синові вирок. Снежана, то каким именно редким заболеванием болен ваш сын? В него ему поставили врачи синдром Аарского, гипофизарный субнонизм. Синдром Аарского скота? Так. Когда ему поставили этот диагноз? Ему было 5-й рік, майже 5 років. Кто поставил этот диагноз? Лікарі в клинице Ахмадет. Когда он был поставлен этот диагноз? Ну, в 13-му році. А до этого врачи что говорили? До того мы зверталися в область, в район, нам говорили врачи, він переросте, чого ви його возите, ви самі дитині шукаєте причину, самі його хочете зробити хворим. Где вам сказали, что ваш сын может умереть? В Ахмадеті. Внимание на экран. Синдром Аарського Скотта – одне з найрідкісніших генетичних захворювань у світі. Якщо говорити мовою цифр, то на мільйон людей припадає лише один хворий на синдром Аарського Скотта. Причина цього захворювання – мутація гена. У таких пацієнтів помітне відставання у рості, деформовані кістки, між пальцями можуть бути перетинки, мають неприродно великі вушні раковини, короткий плаский ніс, часто заячу губу. У 30% людей із цим захворюванням виявляють помірний ступінь розумової відсталості. А як у вашого сина проявляється це захворювання? В нього ушні раковини збільшені, в нього нестандартна гибкість суглобів. Він часто жаліється, що його болить всередині, головка. В нього пальчики розгинаються, в нього є перетинки між пальчиками. На лиці також в нього маленький носик. А внутрішні органи, що з ними відбувається? Внутрішні органи ми робили обстеження в 13-му році. Були на 2-3 сантиметри була печінка збільшена, селезінка була також збільшена. І був пісок в нирках. А тіло не росте? Ні, тоді він настояв, він від 4 років майже до 7 років він стояв, він ні на сантиметр нас не підріс. Скажіть, а скільки років зараз? 8.
Он жалується вам на своє состояние? Да, він дуже часто плаче, що в нього болить головка. Він дуже часто плаче, що в нього болить животик. Він ходити швидко він не може. Їсти він також сам не їсть, його потрібно кормити, бо він не може писати, він в школі в нас не пише. Одіватись теж його одіваємо. Наприклад, ми кажемо, вдягайся, він каже, я не можу. А що говорили врачі? Нам нічого, нам виписали вітаміни. Вітаміни? Прості, виписали вітаміни і сказали, що їдьте додому. А такої рідкої болезні вам виписали вітаміни? Так, нам за синдром це нам взагалі сказали, що він не лікується. Все, що нам по поводу нього сказали. Який тоді вихід із ситуації ви бачите? Ну, ми шукали, ми дивились по інтернетах, звернулись багато клінік, навіть за границею. З нами зв'язалася клініка Шиба, ізраїльська клініка Шиба, яка согласилась нас прийняти на обстеження первоначальне, а тоді сказали, будуть старатися допомогти дитині. Виходить, що для вас зараз це єдиний спосіб, ви вважаєте, іменно це ізраїльська клініка? Так. А якій сумі йде річ? Нам сказали 70 тисяч євро. Ну, ви вже пытались собрати деньги? Пыталися. Скільки ви собрали? Близько 60 тисяч. Чого? Гривень. Ага. А як ви собираєте ці деньги? Ми собирали, ми подавали на телеканали, в газети, в себе на сторінці, в соцсетях. Ми зробили йому спеціальну сторінку. Тобто, виходить, що ви сьогодні прийшли до нас за допомогою? Так. Ви хочете, щоб ми тут собрали деньги, щоб вашого сина вилічили за границею? Я хочу, щоб я суто не то, що за гроші, я хочу, щоб просто мені дали відповідь на мій питання, що я хочу знати, що мені робити далі, як мені поступити з дитиною, щоб вона мені жила. Ну, дійсно ли діагноз для Діми – це смертний приговор? Ми показали мальчика лучшим українським спеціалістам. Дійсно ли єдиний варіант спасти дитину – це поїздка за границю? І хто наживається на цьому особливому дитині? Він закрив двері, щоб я не могла туди зайти. Закривав, бив. Це доволі жорстоко. Аферистка і обманщиця. Це її любовник. Він в мене на руках майже був мертвий. Жорстко відносився до дітей, так? Скажите, как часто ваш сын болеет простудой, к примеру? Ну, приблизно в рік він може разів 10 хворіти. 10-11 раз він може хворіти. А що з костями Діми происходит? Зараз в нього обнаружився наружний вивих на колінці. І в колінко воно скакує і вискакує в нього. Виходить, він з костями, він через те, що в нього вигинаються пальчики, не так стандартно, як кожна людина, він ні писати не може. Вони у нього прям виворачуються? Виворачуються. Він їх так загинає, що, ну, так я ще не бачила. Просто перший раз я побачила це на своїй дитині. Скажіть, а де отець Діми? Ми, вважайте, третій рік, як з ним не проживаємо, ми розійшлися. Ну, він допомагає? По мірі можливості він старається виплатити аліменти. Коли в нього виходить, він виплачує. То чому ви не живете в місті? Просто ми, виходить, у нас весь час були розбіжності в мненнях. Ми весь час, у нас були скандали. Ми так вирішили розійтись, тому що, щоб не травмувати дітей. Скажіть, а скільки у вас совместних дітей? Троє. Скажіть, а ви самі ушли від прежнього мужа, від отца Діми? Так, я пішла звідти перша. Я пішла звідти перша, тому що я хотіла спасати дитину, лікувати дитину. Ви розказували доволі жуткі речі нашим журналістам. І, в частності, про те, що він доволі жорстоко обращався з дітьми. Було таке, що в нас Діма, ми ще не знали, що він хворий, він ходив в туалет в штанішки. Він його хотів навчити, він закрив двері, щоб я не могла туди зайти. Він його просто хотів або налякати, як він казав, носом втовкти, щоб дитина не ходила. Це доволі жорстоко. А як він к вам відносився? Він не збивав вас? Ну, бувало всяко. До синяков? Бувало і таке. За що? Ну, то, що він приходив випивши, йому не нравилося.
Что не нравилось? Ну, не нравилось, он говорил, что ты не встигаешь там варить їсти, ты не робишь все... Все то ты не робишь, ты не такая жінка. Когда он узнал о том, что Дима болен, он вам что предложил? Ну, мы между собой так говорили, он говорит, что это сейчас придется его возить, это треба буде в гроші, це потрібно буде його лікувати, а він в школі не потягне програму нормально, потрібно йому буде в спецшколі вчитися, ну, що, потрібно буде його в спецшколу здавати, щоб він вчився в спецшколі, бо він за своїми ровесниками не встигає. То есть отдать його в спецшколу на довге время? Ну, ну так, як там діти знаходяться. Получается, что он все-таки весьма жестко относился к детям, так? Бывали такие времена, что не все было добре, что он и на детей, с детьми, что с Димой так поступил. И... Но из-за чего он так себя вел на самом деле? Какие тайны хранит Снежана и почему отец считает себя бездетным? Мужчина, который сейчас появится в студии, знает все о Снежане и считает ее настоящей аферисткой, которая просто наживается на своем особенном ребенке. Почему так? Прошу вас. Почему вы приехали сегодня к нам в студию? Я приехал сюда, чтобы рассказать правду про Снежану. Что это за правда? Ну, то, что она аферистка и обманщица. А кем вы приходите, Снежане? Я троюродный брат ее колишнего человека. А почему муж не приехал, а вы от него? Ну, я не знаю его. У него такой склад характера, что он цим не... Це. Боится? Ну, он не боится. Он такой простой. Он ее покрывал всегда. Угу. Всі, а ви решили сказати правду? А я решив сказати правду, що заради того, щоб, щоб допомогти розкрити цю аферу і по можливості допомогти дитині. Внімання на екран. Віталій Цимбалюк – троюрідний брат Сніжаниного колишнього чоловіка. Віталієві 42 роки. Він від народження живе в селі Росоша на Вінниччині. Має власну садибу та господарство. Сам ростить доньку. Чоловік не лише брат, а й колишній сусід Сніжани та Анатолія. Віталій пригадує, як їхня родина не могла нарадуватися молодою та хазяйновитою невісткою. Кажеться, все було вроді нормально, все поначалу. Діти одіти, доглянути, вмиті, нагодовані. Та невдовзі все змінилося. Молода жінка показала своє справжнє обличчя. І щасливе сімейне життя для Віталієвого брата перетворилося на пекло. Так, а коли сімейна життя вашого брата стало портитися? Ну, десь після народження першої дитини, коли почали появлятися гроші, вже почали платити ці дитячі гроші. Снежана розповідала, що все-таки він дозволяв собі піднімати руку і на неї, і на дітей. Сумніваюся, якщо хто знає Толю, що він взагалі способен. Снежана сказала, що він пив. Пив. Ну що ж. Ну, коли пив, от і бив. Ну, якщо може було за що, може коли там іде... В синяках вона ніколи не ходила, ніяких не було. А як ви думаєте, чому брак-то розсипався у них, сім'я розпалась? Із-за гульок. Із-за яких? Ну, таких, що... Сніжана гульона? Ну, аж як. Машини приїжджали, забирали. Тільки появляться гроші. Які машини? Чужі машини приїжджали. Любовники, що ли? Навірно. Пропадає на неділю. На неділю? Ну. А что? Так подождите, то а вы сейчас говорите о том, вы сейчас фактически говорите о том, что Снежана изменяла своему мужу, так? Да, изменяла. А почему он сразу не развелся со Снежаной, если она ему изменяла? Ну, я думаю, что в силу своего характера. А какой у него характер? Ну, такой мягкотелый. Он прикрывал, он прикрывал. То есть вы хотите сказать, что она им буквально крутила и вертела? Да, что хотела, она им это делала. Снежана. Что же это вы? Вы действительно такая гулящая, и за вами приезжали машины? Ну, честно говоря, то, что за мной приезжали машины, то я первый раз чую таке и бачила таке, что я
тижнями приїжджали машини, я тижнями пропадала. І батько жалувався, і бабушка жалувалась, що нема, знов нема. Чи це вона вернеться, чи не вернеться, що це буде. Все-таки, изменяла ли Снежана или нет? Сегодня в этой студии появится ее любовник. Возможно, к нему убежала от своего мужа наша героиня. Но тогда зачем ему понадобилась женщина с тремя детьми, один из которых страдает редкой болезнью? Наша героиня говорила о том, что фактически сама тянет на себе больного ребенка и вынуждена это делать, потому что она сбежала от мужа-тирана, который был способен поднять на нее руку. Но вот вышел брат ее мужа и уверяет, что Снежана все-таки врет. И она изменяла мужу, исчезая из дому буквально на неделю. Но давайте не будем забывать об особенном мальчике, о нашем главном герое. Чем он действительно болен? И кто, возможно, наживается на его болезни? Бачу, что у него костомаха просто відійшла в бік. Не будет своей дитини, не будет друга. Как можно гулять с тремя детьми? Сына моего всегда убежала. Я кажу, что она ку... Может быть, действительно вы обманываете? Снежана, значит, вот она только что нам здесь рассказала, что ее бывший муж и ваш брат буквально предложил ей сдать ребенка там в спецучреждение. С глаз долой. Я первый раз здесь услышал. Вот. А вы знаете о том, что Снежана собирала деньги на лечение ребенка? Знаю. Их общего ребенка? Знаю. И что вы об этом думаете? Ну, как только она собирала деньги, его сотрудники передали, сразу появляются новые вещи, какие? Новые телефоны, потом появился ноутбук. И вы подозреваете, что этот ноутбук куплен на те деньги, которые люди собирали на лечение больного ребенка, Димы? Я подозреваю, да. Это правда, что Снежана ходила по селу и собирала деньги? Собирала. Собирала. Люди сначала давали деньги. Но потом, когда увидели вот эта вся история, что появляются новые вещи... Снежана, а откуда появлялись эти новые вещи, если они действительно были? Это правда, что вы тратили деньги не на ребенка, а на себя, покупая, к примеру, ноутбуки и телефоны? Ну. Те гроши, которые давали на дитину, они суто шли только на дитину. Возилися в Київ, дитина за ти. По селі, так як говорять, що я ходила і збирала гроші. В тому селі я не ходила і не збирала гроші. Потім за ноутбук, ноутбук продавала моя кума, яка взяла в кредит його. Вона нам дала його на виплату. Ми його взяли заради того, щоб шукати по дитині інформацію. Мы пообщались с односельчанами Снежаны, которые тоже жертвовали деньги на лечение маленького Димы. Внимание на экран. Родина ее колишнего человека каже, что ей не можно доверять гроши. Потому что с ней связываться. Оля, ты правду кажешь. А чему? Ну, потому что она гуляща. Ті всі гроші, які їй попалися, попередній раз вона на дитину не пустила. Бо їй давали всі люди, і то я перечисляли, але вона ті дитині операції нічого не робили. Я знаю, що неї дитина хай не спитнили. Її зібрали гроші. Ви бачаєте, що я так скажу по прямому. Ці гроші вона прогуляла. Я кажу, що вона ку**ва. Хто? Ота Сніжана, що збирає Дімі мати гроші. Її здавали люди, як людині. А вона всі гроші розіз**ла, я кажу те, що є. А тепер знов хоче дурних шукає, її вже ніхто не дає, щоб знати. Як ви думаєте, чому односельчані не вірять вам? Ну, так як про мене бивший чоловік і моя свекруха пустили мені славу, що я їх прогуляла, я їх пропила. Вони не знають того, що дитина лежала в Харкові за ті кошти. Що ми в Київ їздили з ним разів три. Він лежав в реабілітаційному центрі в Чернігові за ті кошти. Уважаемые эксперты, вот вы услышали версию Снежаны и Виталия. Как вы думаете, кто из них честен? Прошу, Богдан. Можно, Алексей, я внесу лепту свою вот, вам? Я не знаю, именно искренне, от всей души, извините, что немного, я вам верю. И спаси Господи вашего сына, спаси Господи Диму. А вам скажу единственную вещь. Вы когда сюда пришли, вы даже не спросили, а как операция, а сколько она стоит. Ну вы интриги, компьютер, да слава богу, вы знаете, что мать
в поле, ребенок в поле матери до 12 лет. Пускай она купит это платье. Она будет радоваться, и ребенок будет радоваться. Но послушайте, тем не менее, какой смысл все-таки, к примеру, врать Виталию, Оксана? Не знаю, у меня такое впечатление, что здесь больше думают не о ребенке, а о поведении матери. Как можно гулять с тремя детьми? Я этого не понимаю. Тут с одним времени ни на что не хватает. А как вы думаете, наши уважаемые зрители, кто сейчас, вот по вашему мнению, в этой истории прав? Кто более честен? Оставляйте, пожалуйста, свои комментарии на нашем сайте в интернете. Его адрес сейчас на вашем экране. Спасибо огромное. Лора. У меня вопрос. Скажите, пожалуйста, а что сделала ваша семья для того, чтобы Дмитрий имел возможность лечиться, делать операции? Потому что я слышу только со стороны матери какие-то действия. Что сделали конкретно вы? Деньги давали? Да, лично дал. Сколько? 50 рублей. Отлично. Научитесь не говорить о том, что как жаба, знаете, давит, а сказать спасибо, что есть у нее ноутбук, спасибо, что есть у нее платье. И Дима быстрее выздоровеет, потому что 4 человека – это же тоже энергия. Лен, вот смотрите, такое редкое заболевание, так ведь? Да, естественно. И мальчики унаследуют обычно эту мутацию от матерей. Они могут не болеть этой болезнью, но передавать их мальчикам, сыновьям своим. Слушай, Анна, а как развивается сейчас Дима? Он ходит в детский садик, к примеру? Он в школу ходит. А в школе он в каком классе? В другом. Каковы его успехи? Ніякий, такий, як діти в садику. Він не читає, він не пише. Тобто у другому класі він... Читати він до 12 вміє. Букви деякі він вміє. Не всі, але більшості вміє букви, знає. Давайте посмотримо зараз на екран. На перший погляд може здатися, що Діма просто грається, але насправді йому дуже важко на уроках фізкультури. В нього погано розвинені суглоби, він не може присідати повноцінно, підіймати руки та рухатися так, як всі інші учні. Это правда, что Дима очень серьезно отстает от других своих, да, одноклассников и сверстников? Да. Наприклад, він йде в туалет, йому потрібно сам обійти себе, він в туалеті. Якщо штани, штанішки без гудзичка, він ще зніме, але підтягнути він їх нормально не підтягує. Это правда, что он до сих пор тяжело переживает тот самый случай, когда отец запер его в комнате и пытался научить его ходить в туалет? Да, он даже в школе, бывает таке днем, что в школе он может гратися. Вот недавно даже было, он пришел в школу, вчителька подзвонила, что он вписався в школу. Внимание на экран. Ось тут наш Димка спит, это его кровать. Наш Діма, хоча не зважаючи на вік його, що йому 8 років, він ще мочиться в кровать. І так як в нього хворі нирки, він інколи буває, коли впісюється, видно на кроваті, то зверху кристалики піску, прям білі кристалики пісочку. І він коли мочиться, він інколи буває плаче. Ночі ми зразу не розуміємо, від чого він плаче, з того, що він пісився, що в нього... Почай его. Скажите, вы показывали ребенка психологу? Да. Что говорят психологи о состоянии Димы? Ну, что он дуже відстає в розвитку, в розі. Но его болезнь, значит, сказывается и на его психоэмоциональном состоянии. Да. Він буває, може гратися просто собі, ходити гратися, співає музика, наприклад, грає. І якась не та пісня заграє, він починає плакати. Чего ты плачешь? Мне не нравится эта песня. Походил, подумал, пришел и сказал. Мы решили показать Диму нашему профессиональному психологу. В каком состоянии находится ребенок и как он переживает семейные ссоры, которые были в его жизни? Действительно ли отец издевался над своим сыном? И может ли мама манипулировать состоянием своего сына? Снежана лгунья, которая тратила на себя детские деньги. Так считает брат бывшего мужа Снежаны. Но почему родная бабушка отказывается верить в болезнь внука? Их отношения развивались довольно стремительно. Их свел Дима. И ради Димы он решил остаться навсегда в жизни Снежаны. Встречайте, пожалуйста, Павла. Павел, кем вы приходите, Снежане? Здравствуйте, прихожу к мужу.
мужем. Нинішнім мужем. Да. А для Діми ви, значить, батьком. Прийомний отець. Да. Внимание на екран. Павло Шевченко – другий чоловік Сніжани. Коли вони познайомилися, вона вже була розлучена і мала 3 дітей. Але ця обставина Павла не злякала. Навпаки, всіх Сніжаниних дітей він вважає своїми. Не той батько, що зробив, а той, що воспитав. Я, чесно говоря, останню корочку хліба віддаю йому. Я сам не буду їсти. Мені вони як рідні. Я не можу їх ділити всіх. До Дмитрика Павло ставиться з особливою любов'ю, адже саме завдяки йому чоловік зустрів своє кохання. Як так вийшло, що ви познайомилися з Сніжаною? Як так вийшло, що іменно Діма вас свів? Це було в моєму місті, в Кременці. Я працював там на роботі охоронником. І ночі проводив час в інтернеті і побачив статтю «Допомога, хто нуждається в допомозі». Я саме отримав там зарплату, бо я вирішив ці кошти віддати на допомогу. І так ви в інтернеті побачили статтю? Так, да, вийшла стаття про Діму. І що ви тоді подумали? Я подумав, я мушу віддати ці всі кошти, які я заробив. Всю зарплату? Так, да, віддати Дімі. Там є, були знизу банківський рахунок, на який можна було переказати кошти, і був номер телефону для зв'язку з матір'ю. Тобто ви могли б просто перевести гроші на карточку? Так, але я так не поступив, бо, розумієте, мене зачепила ця історія, бо там було вказано, що мати 3 дітей без батька. Я сам ріс, в мене як-то батько був, він був у мене до 13 років, але він був алкоголіком. Тому ви поїхали з цими гроші? Сніжені? Да, я взяв ці кошти, взяв квиток, по дорозі я купив машинку, ляльки, бо я знав, куди я їду до дітей. Я прийшов, подарив йому машинку. А як вийшло, що ви потім стали жити в місті? Ну, як вийшло? Помагав по господарству, ну, так, знаєте, чайові бесіди, ну, так, розкази. Слово за слово так вийшло, що я вирішив взяти жінку, Сніжану за жінку. А ви не переживали, що цей чоловік, який взявся буквально із ніоткуда, може оказатися, к примеру, преступником або мошенником каким-то? Ні, переживала, але для начала я між нами. Тобто ви не довірили, недовірчиво спочатку? Для начала нічого не було, я дивилася, як він ставиться до дітей. І коли ви поняли, що все-таки це той чоловік, якому можна довіряти? Він встановився в нас, ми жили, ми йому дали велику кімнату, а ми жили там, де спить мама. Скажіть, а у вас є собственний дом? Ну, в мене, як сказати, в мене собственного дому нема. У мене є дім, де я проживаю з матір'ю. Тобто родительський дім? Так. Сніжана, а скажіть, а як відреагувала ваша мама на появлення Павла? Вона говорила, що ну як так, що приїхав чи хлопець, чи чоловік, і він тут нас остановився, а що люди скажуть, що будуть люди говорити в селі. Коли він місяць пожив, мама сказала, ну дивіться самі. І ми не задовго розписали. Ви швидко так? Да. Да, скороспелочки такие. Значит, вы убежали от мужа тирана. Сколько вы прожили одна вместе с детьми до появления Павла? Рик. Год. Да, майже рик. То есть вы уже замужем не были тогда? Не. Вы сделали предложение? Ну да. Итак, он приехал для того, чтобы передать деньги на лечение Димы, а остался жить с его матерью. И теперь у Димы 2 папы. Один биологический, а другой тот, который сейчас воспитывает ребенка. Но почему тогда бывшая свекровь Снежаны настаивает на проведении ДНК-теста? Чем на самом деле болен ребенок и болен ли он вообще? На что тогда мама собирала деньги? То есть вы не верите, что это дети вашего сына? Нет, я не верю. Плохая атмосфера в семье, отсутствие любви. Так я еще извер. Что ты гуляла, то ты гуляла. Они рожают много детей и пытаются заработать на пособиях. Чего ты плачешь? Чего ты истерику бьешь? Сделаем мы тест ДНК. Для того, чтобы спасти Диму, сегодня свою помощь предложит совершенно чужой для этой семьи человек. Расскажите, пожалуйста, Павел, а как ваши родители приняли такую вот новость о том, что буквально в одночасье вы стали многодетным папой? Они, конечно, приняли с шоком.
бо ніхто такого не думав такого. Але, знаєте, я скажу так, не їм жити з ними, не їм їх лікувати. То моя відповідальність, я їх беру на відповідальність, я їх підтримую в цьому. У мене вопрос. Паша, скажіть, будь ласка, чи є у вас освіта? Ну, хто ви за освітою? Чи десь ви навчалися? У мене освіта середньоспеціальна. Столяр, будівельник, паркетник. А зараз ви працюєте? Зараз я працюю там в селі, де, розумієте, там в селі не дуже є роботи. Така посівна робота, уборка яблук, зачистка садів. Тобто ви сезонно працюєте? Так, це сезонно. Літом працюєте, а зимою – ні. Павел, це правда, що родственники весьма скептично віднеслися до Снежани? Як зайшло діло до того, що, ну, як я там почав жити в Сніжани, так, я побачив, що там трохи маловато місця. О, я запропонував Сніжані приїхати до мене в Тернопільську область, місто Кременець. Так. О, я зателефонував до матері і кажу, що я везу жінку, везу до себе додому. З трьома дітьми? З трьома дітьми. Жінку я везу. Це... І що мама? Мама на це, як сказати, зреагувала не дуже. Вона сказала, як, чекай, зупинися, що ти робиш. Але спочатку всі прийняли рішення, спочатку все було добре. Но до одного прекрасного дня, коли поїхала мати до Польщі, ми лишилися самі. І тут там виходить ще одна трагедія, що дитина йшла в школу. Просто так вийшла дитина, нормально, говорили. І ой-ой-ой, в мене ножка. Я дивлюся, що у нього нога просто в бік іде. Я підняв штанину і побачив, що у нього костомаха просто відійшла в бік. Кость. Зразу було прийнято негайне рішення нас в Тернопільській області вести в Тернопільську область в лікарню його. Лікарі сказали, готуйтеся до операції, будуть визивати київських врачів, спеціалістів київських, щоб робити операцію. Готуйтеся десь 40-45 тисяч операцій. А рідний отець Діми, він приїжджав? Куда? Ну, к Диму навестить. Передавал какие-то подарки? Я его не бачив. Я скільки живу в Снежане, я його ще ні разу не бачив. А що Діма розказав вам об отце, о біологічному своєму рідному отце? Він мені тільки розказав, що були, що він бив його. Просто, що були. Були, ну, як, закривав, бив. Очень важный момент нанизма, отставания в росте детей – это неблагополучные семьи. И получается так, что если мальчик родился с нормальным весом, Снежан, все в порядке было? Дополнительно причиной отставания в развитии, отставания в росте, даже независимо от того, есть ли генетическое заболевание, это плохая атмосфера в семье, отсутствие любви. В мене до вас запитання. Ви говорили, що перший тато, да, дитину якось там наказував, принижував. Скажіть, будь ласка, як ви виховуєте цих дітей? Я не ставлю його, не б'ю. Допустимо, розлила там чай чи на платі, да? Ну, от розказую, що от, бачиш, зіпсувала плаття, ти могла там. Але його... за весь цей час жодного разу ви навіть там по попі легенько нікому не дали? Ні. В мене такого немає більше. І так. А у нього не росте тіло, але ростуть внутрішні органи. Від 4 років він ні на сантиметр нас не підріс. Кожен день цей малыш відчуває боль. Він дуже часто плаче, що в нього болить головка, що в нього болить животик. Возможно, із-за болезни Діми розстались і його батьки. У нас були скандали, тому що я хотіла спасати дитину, лікувати дитину. Что же происходит с самим ребенком, чем он болен и болен ли вообще? Наша следующая героиня требует провести экспертизу ДНК. Но зачем? Встречайте, пожалуйста, бабушку Димы, бывшую свекровь Снежаны Нину. Всем здравствуйте. Прошу вас. Так кому вы хотите провести тест ДНК? Так кому вы хотите провести тест ДНК? Всем детям. Как? Всем детям? Да, всем трем детям. То есть вы не верите, что это дети вашего сына? Нет, я не верю. Внимание на экран. Ніні Лялюцькій 61 рік. Родом вона із Запоріжжя. На Вінниччину до села Росоша переїхала після одруження. Більшу частину свого життя Ніна пропрацювала на паперовій фабриці.
Спочатку я робила електросварщиком, потім я робила сменним мастером і конструктором робила. Потім я робила начальником цеха. Звістка про те, що її найперший, найулюбленіший онук тяжко хворий, підкосила жінку. Родина вирішила будь-що врятувати маленького Дмитра. Але тепер жінка сумнівається, чи треба було витрачати гроші на Дмитрика. Скажіть, що це у вас за сумніння такі? З чого вони вдруг? Ви знаєте, що моя бивша невістка, коли ще родився Діма, вона почала дуже-дуже гуляти, уходити з дому. Вона уходила навіть на два, бувало такі случаї, що на два місяці уходила. Хочете, так, я вам подождите, розкажу? Пані Інна, извините, пожалуйста, да. Я хочу уточнити. А ви в місті жили? Ми жили в одному домі, але тільки через стіну. Угу. З одної сторони ми жили, а з другої сторони вони жили. Так ви сказали, що Сніжана уходила навіть на два місяці однажды? Да. Куди? Да. У Вінниці багато раз вона залишала дітей вдома, ми столі доглядали, тому що вона безперестанно уходила, визивала таксі, приїжджали безперестанно таксі. Вона на дітські гроші їздила. Ще як вони тільки поженилися, то вона значить, зразу ж вони купили мобілки. Вона безперестанно купляла мобілки, тратила тільки на себе. Їх фактично їх не треба було. Їй треба було дивитися за дітьми. Ви також настаєте на проведенні ДНК-теста для встановлення отцовства вашого да, сина. Я хочу знати. А ви во всіх дітях сумніваєтесь? Во всіх. Всіх дітях. Ну, чому тоді він з нею почав жити, раз вона гуляща? Тому що він ще не знав, яка вона. Так вона ж гуляла, ви говорите. Ну, потім їй розказали люди, що вона гуляла. А він сам не замічав це? Зразу він нічого не замічав. А ви? Тому що я вже стала замічати тоді, коли у нас вже жила. А він що? Що вона гуляє. А він що? А він її прощав, він завжди її прощав, він терпів. Були такі случаї, коли ваш син або ви ловили все-таки Сніжану на ізмені? Так. Да. Розкажіть, пожалуйста. Однажды вона лежала в нас в Вінниці, є лікарня, там, де лежать люди неврологічні, психічні. Угу. Вона там лежала в больниці. Угу. Кажу, Толя, давай я поїду і провідаю її, але не скажу їй. Як я приїжджаю в цю лікарню, то заходжу в вестибюль, тут якраз була вахтерша, кажу, що я приїхала, покличте лялюську Сніжану. Тут вона каже, ви знаєте, що до неї приходив чоловік з квітами і сказав, що це її чоловік. І ми її відпустили на три дні. Ви куди тоді на три дні і з ким йшли з больниці? Нікуди, ніхто до мене не приходив з букетом, і нікуди я не уходила. І в лікарню я лягла в дійсності, тому що мені тоді поставили діагноз післяродова депресія. Так як в нас дитина родилася, на четвертий день він в мене на руках майже був мертвий. В дитини була двохстороння плівмонія. І коли дитина лежала, ви мені як сказали? Що, чого ти плачеш, чого ти істерику б'єш? Не буде цієї дитини, буде друга. Неправда, коли дитина лежала під ковпаком. Неправда це, Сніжана, це неправда. Що ти гуляла, то ти гуляла. Де ти була, як ти ходила на роботу, не прийшла додому? Я не приходила додому з роботи, та я ходила в ночні. Ти уїжджала, які ночні? То ти тільки три місяці робила. Значить, ви йшли на три дні з больниці? Не з ким? Уходила я на три дні з больниці. Ви були тоді в больниці? Була я в больниці, але коли приїхала свекруха, я просто пішла з лікарні на свій. Я поїхала просто додому. Як додому? Я не їхала гуляти. Как это? На три дня у вас? Ні, я взагалі поїхала вдома. Я не ходила ніякого, в мене не було там чоловіка. Так, а тоді чому пані Ніні сказали, що ви ушли з кем-то, а на три дня вас відпустили, сказали? Не знаю. І дайте я розкажу лучше. Колись є дзвінок. Телефон вона завжди тримала при собі, вона нікому його не давала. Одного разу Толя нечаянно взяв телефона в руки і вдруг один, значить, хлопець каже, покличте мою Сніжану, чоловік. Ну і Толя поняв, що це її любовник. А він спросив, а ви хто? Так, да, він каже, він хто? Він сказав, що покличте Сніжану, да, бо це моя любовниця. А чому ваш син не приїхав сьогодні к нам, бо в студію на програмі? Він хворий. Він простудився? Ні, він взагалі заболів. Угу. Но якщо він не вірить в своє отцовство, то він би приїхав і пройшов тест?
тому що він захворів, розумієте? Він не може приїхати. Ні, просто сьогодні в його жінки день народження, юбілей. І він сказав, я не можу поїхати в такий день на студію. При чому тут не може приїхати? Вибачте, він ці слова сказав мені. І ці слова сказані були вчора. Не того він не приїхав. Він по состоянні здоров'я, він би сюди не доїхав, розумієте? А на юбілей доїде. Не може, він больний. Итак, Анатолий не отец троих детей Снежаны, в этом уверена ее бывшая свекровь. Пани Нина требует провести тест ДНК для всех трех детей. Но что сейчас придется доказывать матери самого Димы? И как все это может повлиять на лечение ребенка? Его иногда бьют, и тато, и мама. Там ждут вас медики, прошу вас. Это несправедливо. Они характерны для любого ребенка 8 лет. У нас есть все выписки. Чем он болен и болен ли вообще? Скажите, пожалуйста, вот сделаем мы тест ДНК. И на что могут повлиять его результаты? Ну вот, к примеру, трое детей Снежаны не ваши внуки. Вы их вычеркнете из жизни? Нет, я их дуже люблю. Они завжди останутся, они мои. Тогда зачем проводить тест ДНК? А для того, чтобы доказать, что она... гуляє? Як докажу? А зачем вам это доказывать? Зачем вам это доказывать? А за то, что она моего сына, сына моего всегда обижала. Послушайте, вы говорите, что очень любите внуков. Дуже. У вас сейчас есть на них все юридические права. Вы ведь знаете это? Ну, конечно. Да. Но после теста ДНК, если отцовство вашего сына не подтвердится, вы лишитесь всяких прав на этих детей. Вы знаете это? То есть вы потеряете возможность и право с ними видеться. И у Снежаны, и у Павла будут все права ограничить вас от общения с ними, изолировать вас от них. Вы знаете это? Не думала я. Ну и как вы сейчас относитесь к своей идее? Может быть, забудем об этих сомнениях? Про тесты ДНК? Оставим это нет, мысль? Нет. Нет, да? Не забуду нет, я. Не забудете. Нет, никогда. Не забудете. Пока я не знаю, чи все мои. А сын хочет тест ДНК делать? Вот как-то вы от имени сына произносите все, а хочет. Нет фразы. Не хочет. Вот мой сын были хочет были эти слова сказаны сегодня, что он ДНК такое не такое ощущение, хочет. Пани Нина, что это просто ваша месть. Месть к невестке сильнее, чем любовь к детям. Пани Нина, скажите, будь ласка, вы приехали до студии, яка ваша мета? Щоб не дали гроші невісті на лікування мета. Правда. Ми наоборот, щоб хтось контролював ці гроші, бо вона їх розкидає на всі сторони. Тобто ви прийшли сюди? Вона купляє собі одежу для себе, купляла за ці гроші. Є юридичний механізм, є значить, спеціальна служба попечительства. Если, например, если вы не доверяете тому, что деньги приходят куда-то, ну, идут налево, они приходят и смотрят, как живет ребенок и где он лечился, вот и все. Теперь давайте поговорим о диагнозе малыша. Что вы знаете о диагнозе малыша? Знаю, что... Что? У него синдром Арского. Аарского. Вы верите в этот диагноз? Вы знаете, я сомневаюсь. Почему вы сомневаетесь? Потому что я была в Харькове с Димою и проходила некоторые кабинеты. Ему проверяли и печенку, и поджелудочную. Что говорили врачи? И они были нормальные, внутренние органы. Именно поэтому мы провели комплексное обследование маленького Димы. Показали его специалистам для того, чтобы определить, действительно ли мальчик болен именно той болезнью, о которой нам сегодня здесь говорит его, в частности, мама. Мы решили, конечно, разобраться, в каком состоянии кости Димы. И показали мальчишку ортопеду. Внимание на экран. Мы видим ознаки гипермобильности суглобных кистей, ліктевых суглобах. Так, молодец. Як ти? Отак от робиш. Ага, все. К сожалению, проблема связана с общими проявлениями гипермобильности сустава. И на коленном суставе произошел сбой, который привел к вывихиванию этого надколенника. Делается операция на коленном суставе, направленная на укрепление связочного аппарата. Ситуация не кричащая. И ребенок сохранен. И у него есть потенциал для развития. Просто им нужно заниматься уже прямо здесь и сейчас.
Итак, специалист-ортопед признал, что у Димки с костями, ну, более-менее нормально, но есть проблемы с коленным суставом, действительно. Это то, что вот вы, Павел, рассказывали, когда ножка пошла туда, в кость. Вы знали, что у него все нормально с костями? Да. Знали? Тело Димки растет. Ну, нам тут сказали, что рост стоит. Ну, ви не наблюдали? Ні, зараз він за цих останніх два роки він виріс на 15 сантиметрів. Ну. Так, значить, йдемо далі. Що говорять спеціалісти по поводу серця мальчишки? Внимание на екран. Клапанний апарат у ребенка абсолютно нормальний. Есть физиологические особенности для этого возраста, о которых я даже не говорю. Они характерны для любого ребенка 8 лет. Небольшой там пролапс митрального клапана. Есть добавочная хорда, это то, что есть у каждого второго мальчика. Но полости сердца соответствуют возрасту. Итак, здесь тоже все хорошо с сердечком-то. И это тоже радует. Да, да, слава богу. Вы ждали этого услышать, такой да, результат? Хотел, ждали хотел, тоже. Да. Так, значит, не все уже и в этом смысле так плохо. Но давайте двигаться дальше. Мы повели Диму к эндокринологу. Внимание на экран. При этом синдроме очень часто мы видим шелевидные мошонки, нарушение функции репродуктивной системы. У ребенка в данной ситуации я обнаружила совершенно нормально расположенные яички в мошонке, поэтому тут нужно исключать и другие генетические синдромы. Возникают, знаете, некоторые такие первые сомнения в том диагнозе, который поставили Димке. Эндокринолог сказал, что, возможно, это и не тот диагноз, о котором мы говорили здесь с начала программы. Вы еще верите, что у Димы точный диагноз? Ну, и так нам поставили его. Так Панинина я... сомневается в этом диагнозе, и она изначально нам сказала об этом. Вы до этого не сомневались? Не, потому что Но сейчас нам уже так... есть сомнения? Ну, да. Появляются. Ну что же, давайте послушаем генетика. Внимание на экран. До року нічого не турбував. А коли він почав сидіти? Десь 9 місяців. А як ви вважаєте, ваша дитина відстає в розвитку? Набагато. Чи? Набагато. Так, напиши, як тебе звуть. Напиш. А, Міш. Ди. Ка буває в нього таке, коли ви до нього звертаєтесь, він дослівно повторює те, що є. Тобто Діма, підійди, він каже, Діма. Діма, підійди, і починає сміятися. І він теж повторює, так? Да? Да. Розпоставили синдром морського, так сказати. Ну, треба було його включити, хоча я думаю, що на 99%. Його там нету? Ну, поменше діло, ну не похоже. Поменше, що діло. Причому це ж не наростало, а ну, просто відставалося звіття. Ну. То есть генетик усомнился в болезни? В диагнозе. Тело растет в рамках своей возрастной нормы, сердцем все нормально. У эндокринолога тоже нет никаких проблем. Вот сейчас генетик сказал, что совершенно не похоже на этот синдром Арского. Да, Скотта. А может быть, действительно вы обманываете, пользуетесь этим? Але нам поставили цей діагноз. Ми його не самі придумали, нам його поставили в Києві, поставили в Харкові і в Львові то саме нам сказали. То скажіть, то у нас є всі виписки. І так, перед тим, як розказати всю правду о состоянии і о діагнозі Димки, я хотів би обратиться к вам, Юлія. Ви работали з Димою? Да, ми работали. В каком мальчишка психологическому состоянии? Значит, по ребенку сразу видно, что у него есть отклонения в развитии, психические отклонения, то есть это органические. Я как психолог вам не могу поставить диагноз, я сказала маме, что обязательно нужно к психиатру. Их направляли к психиатру. Как вы думаете, Диму могут использовать родители его состояние в своих меркантильных целях? Да, мы должны понимать, что здесь есть четко выраженные мотивы. Почему я спросила про образование папы, про образование мамы, у которой только 9 классов и никакой специальности нету? Мы знаем, что ну, часто в Украине происходит, что неблагополучные семьи, в том плане, что нет материального дохода, находят варианты, как можно зарабатывать больше. Они рожают много детей и пытаются заработать на детях. Следующий момент, что меня насторожило как психолога в работе с ребенком, с Димой. Ребенок проговорил, учитывая, что у ребенка задержки в развитии, ребенок проговаривает, что он знает, что такое интернат, детский дом, что там бьют и что там очень плохо.
И о чем это говорит? Говорит о том, что, возможно, были какие-то моменты запугивания, что мы можем тебя сдать. Второй момент ребенок проговаривал, что он знает, что такое пасок. Тому що, що його ставлять в угол, що його іноді б'ють, і та, то й мама, і він знає, що таке пасок. А ви полагаєте, що Діму можуть наказувати, бити? Я думаю, що можуть. Ага. Оба родителя? Оба родителя. Мало того, що дитина хвора, мало того, що дитина нуждається, так я ще і звір. Ви просто не розумієте, його нема, що паском наказують. Його нема, що бити, ви просто не бачите вдома, який він. Прежде чем мы продолжим наш разговор, пани Нина, я хочу проводить вас за кулисы. Там ждут вас медики. Прошу вас. Не, не надо. Нет, мы не можем так рисковать вашим здоровьем. Вас всю трусит. Уже, видите, уже перестает. Я нормально. Вы что, вас вон всю трясет? Нет, не трясе меня. Мне все нормально. Это несправедливо. Будьте добры. Я не могу доказать, потому что... Итак, Снежана обратилась к нам на программу для того, чтобы спасти своего сына, у которого редчайшее генетическое заболевание. Снежана знает, что таких пациентов лечат в Израиле. Мы провели комплексное медицинское обследование Димы, консультации с ведущими украинскими врачами. И сейчас мы готовы сделать, пожалуй, самые важные за всю программу выводы. Неужели состояние и диагноз Димы – это выдумка его мамы? Что же происходит с самим ребенком, с его внутренними органами, и чем он болен, и болен ли вообще? Пришло время рассказать всю правду о болезни Димы. Для этого я приглашаю сюда вас, Константин. Константин, а вы представляете клинику «Борис», и вы руководили теми исследованиями, которые вы проводили в своей клинике. В каком состоянии находится ребенок? Состояние Димы совершенно стабильное, и что касается этого синдрома, этого диагноза, который был поставлен Диме, можно сделать определенный вывод. Внутренние органы Димы растут и развиваются, соответственно, его возрасту. На 8 лет соответствуют размеры печени, размеры селезенки, размеры почек, отрезки кишечника. Ну и самое главное, это сердечная деятельность полностью удовлетворительна. То есть мы, получается, действительно должны поставить знак вопроса возле синдрома Аарского-Скотта? Огромный. Для того, чтобы установить более точный диагноз, его нужно обследовать. Да, нужно провести. Это единственный метод исследования. Молекулярно-генетическая ДНК-диагностика. То есть в Израиле совершенно сейчас нет никакой нужды, потому что все то необходимое до обследования, о котором вы нам сказали, можно провести в Украине и дешевле. Совершенно верно. Это так. Сколько нужно денег? Ну, трудно сказать. Раньше это обследование стоило порядка... Ну, до 5000 гривен. Сейчас, наверное, это дороже. Сколько вы назвали у вас в начале суммы? Какая собрана? Майже 60 тысяч. Около 60 тысяч. То есть 60 тысяч гривен, в принципе, будет достаточно для того, чтобы дообследовать Диму здесь. Это так? Более чем. А вот сейчас, уже приняв участие в этой программе и в судьбе Димы, вы можете помочь дообследовать ребенка? Безусловно. Это... Вы готовы ради своего сына пообещать сейчас на всю страну... что деньги попадут по назначению. Да, я обещаю. Об этом говорит Украина, об этом сегодня не могли молчать и мы. Спасибо, что вы с нами. Пока.